Шахтаря. Браун ідея, але поруч із ним три гравці Шахтаря. Що зараз придумає Браун ідея? Поки що фінтить, поки що показує свій дриблінг. З м'ячем не гріть. Браун ідея залишається з м'ячем і пас йому дуже важко віддати в цій ситуації. Але кутовий – це, напевно, максимум, який міг заробити Форо Динамо у цій ситуації. Ну, насправді мене здивувало в цьому епізоді зовсім інше. Те, що так довго Браун ідея діє проти трьох, і ніхто не підбіг йому на допомогу. Тим паче, що забрав у собі суперника Браун ідея, а значить, якісь зони були вільні. Ярмоленко подавати на кутовий, на віс, 11 метрів удар. Вищеворіт пробиває цього разу Браун ідеї, який, як я вам вже казав, навесні ще не забивав. Оце момент Динамо. Не встежили за ідеї. Пошкодження в цій ситуації отримав Ярослав Рукицький. Дивимося на повторі. Напевно, що зіткнувся головою з кимось Ярослав. Не з ідеї. Ідея тут подіяв кучеру. І в дуже складній ситуації знайшов можливість, аби все ж таки вдарити поворот. Ну, там боротьба була за м'яч, а ось на ближній стійці опинився Ярослав Ракицький. Ну і емоції вболівальників київського «Динамо», вони вже довго чекають на перемогу над донецьким «Шахтарем», над найбільш принциповим суперником.